Нині тисячі військовослужбовців проходять реабілітацію, і це не тільки фізичне відновлення, важлива і психологічна реабілітація. У Кропивницькому для цього активно використовують метафоричні карти. Що це за методика та як вона працює? Про все детально в наступному сюжеті. Вибрати кілька картинок, які асоціюються з його сильними сторонами, тим, що допомагає йому рухатися по життю, можливо, тим, що допомогло йому в тому числі і ці кілька років провести на війні. Тому що вона йде на прорив і вперед, коли вона бачить угрозу навіть життя своєму поколінню, дітей своїх, вона порве. Так, психологиня за допомогою метафоричних карт визначає цінності, які дають сили 44-річному бійцю. Василь із Закарпаття захищати незалежність у 2022-му пішов уже втретє. Нині на лікуванні. У цивільному житті – плиточник, у ЗСУ – танкіст. Коли я повернувся перший раз з війни, я почав бачити у всьому красу, блін, і яркі кольори якісь, і почав цінити це все. Раніше якось цього не було. Щасливий вже навіть тоді, коли ти зранку проснувся, і ти відкрив очі і дихаєш, вже вроді день почався непогано. А особливо, коли бачиш, ще є можливість побачити своїх дітей, то вже другий. Втраченого часу багато. Витрачено просто так, впусту. А зараз кожна хвилина і все воно дуже дороге. Метафоричні карти допомагають розібратися в собі, пояснює психологиня. Вони працюють на асоціаціях у підсвідомості. Метафоричними картами можна скоригувати один із критеріїв ментального здоров'я. Ми зараз, говорячи про ці ресурси, які є у пана Василя, які йому допомагають пройти цей складний військовий шлях, оцю частину його життя, яка присвячена саме війні, ми їх актуалізуємо для того, щоб він більш краще почувався. А це вже інший інструмент, за допомогою якого психологиня визначає емоційний стан військового. Це апарат нейрофідбек, який, зараз ми підключили тепловий датчик до руки, який вимірює, наскільки людина зараз знаходиться в стресовому стані по показникам. Задача, коли клієнт працює з психологом, щоб він навчився зрозуміти, від чого він отримує ресурс. Це не є лікування психотравми, це є, скажімо так, це те, що можна віднести до ментального здоров'я, так саме стабілізація свого психоемоційного стану за допомогою чого, що більш мені може бути ресурсніше. Вадим нині лише в пошуках своїх ресурсів, які допоможуть йому відновитись. Важке поранення хребта, через яке відмовили ноги, захисник отримав під Донецьком. Якось зразу було неправильно, скажу. Так, думаєш, зачем воно таке треба взагалі? Далі щось виходить. Це лише кілька інструментів, що разом із бесідою використовують психологи під час реабілітації поранених захисників. З картами малюнкові методики також використовую, вони більш діагностичного характеру, дихальні техніки ще. Вони виходять у них найкраще, тому що ми говоримо про військових, військові – це здебільшого чоловіки, а для них притаманне дихання більше животом. А це якраз саме правильне дихання. Це дійсно допомагає, саме в таких ситуаціях стресових. І головне, сили для відновлення та відчуття щастя далеко шукати не треба, додають психологи. Відповіді знаходяться в нас самих, і за допомогою карти людина може, наприклад, знайти цю відповідь. З вірою у перемогу з Кропивницького, Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».